Підсумки Першої світової війни спонукали до розбудови власної державності багато поневолених народів Європи. Українці у 4-му універсалі Центральної ради проголосили свою незалежність 22 січня 1918 року. А вже за рік у Києві відбулася не менш вагома подія. По завершенню Першої світової війни та руйнації Російської і Австро-Угорської імперії нарешті виникли історичні передумови для формування української державності. В Києві на Софіївському майдані урочисто було проголошено акт об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в єдину соборну Українську Народну Республіку. Надмірне воєнне напруження призвело до занепаду та руйнації трьох великих імперій. То ще можна було сподіватися, що молода держава українців зможе встояти в оточенні ворогів – більшовиків, денікінців, махновців, польських та угорських інтервентів. Попри об'єднані зусилля та запеклу боротьбу, національно-визвольні змагання 17-21 років зазнали невдачі, а об'єднана республіка втратила державність. Можна сказати, що значення акту Злуки, воно все ж таки, в першу чергу, воно було глибоко символічним. Тому що ідея соборності, вона все 20-те сторіччя була гаслом національно-визвольної боротьби. Це була ідея, яка об'єднувала абсолютно всіх, яка не викликала жодних контроверсій. 22 січня став дуже важливим днем в історії України. А так у акції Злуки затверджувалось, що однині зливаються розірвані сторіччями одна від одної єдина Україна. Зберегти ціле завжди легше, ніж зібрати докупи розбите. Усвідомлюючи це, сучасну соборну Україну спільними зусиллями боронять мешканці усіх регіонів держави. Павло Щибря, Валерія Мусієнко, Данило Понесюк, Ростислав Борисов, Євгенія Пугач, Військове телебачення.